Фотографія і кіно. Сьогодні ці два види мистецтва повноцінно існують окремо один від одного і в той же час взаємодіють. Адже кіно з'явилося завдяки тому, що фотографії змусили рухатися. Ідею поєднати ці два напрямки вирішили втілити в життя організатори Севастопольського міжнародного фотокінофестивалю, який проходить вже вдруге. Партнером проєкту цього року став Фонд соціально-економічного розвитку в рамках програми «Творчий Севастополь». Відкриття фестивалю і перша виставка відбулися в галереї «Південний Ермітаж». До участі у фестивалі фотографії приймалися серіями. Фотограф Сергій Мельниченко з Миколаєва представив колекцію під назвою «Журнал мод». Це свого роду пародія на глянцеві видання, яка закликає звертати увагу на внутрішній світ, вважає автор. Останнє час, останні роки дуже багато людей стали уділяти слишком багато уваги своїй внешності, вместо того, щоб займатися якимись більш глобальними проблемами, тобто допомагати дітям, взагалі. І це робилось для того, щоб показати людям, що це чересчур багато і не треба так багато заморачуватися об этом. У кіносекції представлені документальні та художні фільми. Новинкою цього року стане проведення дня анімації, у тому числі дитячої. Самая главная цель фестиваля – это диалог. То есть у нас нет жюри, у нас нет конкурсов, как всегда принято на фестивалях. У нас диалог. И вот в этом году такая мысль посетила, что мы авторам, самым главным жюри у авторов будут зрители. И зрители напишут авторам свои комментарии. То есть это не критика будет их, а именно комментарии зрительские к каждому фильму. И мы отправим их авторам. На фестиваль цього року організатори відібрали роботи 18 фотографів і 30 авторів фільмів з України, Росії, Вірменії, Чехії. Різні за тематикою і технікою, знімки та короткометражні кінострічки демонструються в єдиному просторі. Кіно дуже близько співпрацює з фотографією, так же, як і фотографія співпрацює дуже близько з кіно. Вот, это как братья, потому что первое в мире движение получилось, по-моему, из таких кадров за секунду. То есть это очень взаимосвязывает и очень дополняет друг друга. Вот, и поэтому к нам пришла идея именно создать не отдельно фото или кино, а именно фото-кинофестиваль, где будет видео дополнять изображение, изображение будет дополнять видео. В рамках фестивалю всі охочі можуть взяти участь у майстер-класах та творчих зустрічах. Так, наприклад, в молодіжному центрі Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя відбувся воркшоп з написання сценарію та створення фільму. Персонаж – це будь-який людина. Це може бути влюблений, який бореться за любов. Це може бути інженер. Тобто персонаж – це будь-який людина. Але нам цікаво, щоб у цього персонажа був порог. Порог – це те, що йому мішає. Фонд Павла Лебедєва підтримав фестиваль в рамках реалізації програми «Творчий Севастополь» та безкоштовно надав майданчики для демонстрації робіт проєкту у галереї «Південний Ермітаж» і молодіжному центрі. Програма «Творчий Севастополь» спрямована на підтримку та розвиток талантів міста, а також надання можливості широкій аудиторії знайомитися з мистецтвом. Мы отозвались на предложение поддержать проект молодого севастопольца Андрея Кононцева, получившего профессиональное образование за рубежом, участника нескольких выставок и конкурсов международных, имеющего опыт и организации фотовыставок. В его достаточно амбициозном стремлении сделать в Севастополе фото-кинофестиваль. На сегодняшний день это второй по счету фестиваль. В прошлом году состоялся первый этот проект, и, по нашему мнению, он был довольно интересным. Он способствует самовыражению молодых людей, вовлечению их в занятия творчеством. Ну и потом нашему городу еще один летний замечательный фестиваль, ну, вовсе даже не повредит. Севастопольський міжнародний фотокінофестиваль триватиме до 31 серпня. Вхід на всі майданчики вільний.